У медичному університеті готуються до очного навчання. Проректор Аркадій Шульгай каже, укриття готують в усіх корпусах, а також і в гуртожитках. Розповідає, навчальний рік планують розпочати з 15 серпня. Університет готується до початку нового 2022-2023 навчального року за очною аудиторною формою навчання. У нас в університеті активно працює комісія з підготовки закладу вищої освіти до нового навчального року. Зараз закінчується підготовка приміщень цивільного захисту в університеті в кожному навчальному корпусі. Плануємо провести на деяких кафедрах заняття у дві зміни протягом одного дня. Також будемо залучати до освітнього процесу і суботи. Це протирадіаційне укриття. Таких у медичному університеті три, каже проректор Олег Слабий. За його словами, в одному сховищі може перебувати 400 людей. Також, як укриття, навчальний заклад використовуватиме підвали. Знаходиться в протирадіаційному укритті, яке сертифіковане, яке має свій державний номер. Університет має таких три укриття. В центральному корпусі, в морфологічному корпусі і в корпусі на театральній площі на Словацькій. Фахівець цивільного захисту Юрій Сокотов показує укриття в педагогічному університеті. Каже, в одній з кімнат можна проводити заняття. Наші спеціалісти закінчили роботу над перевіркою і запуском в роботу примусовою притоково-витяжної вентиляції. Вона працює зараз на даний час, тобто вона основна її функція – це подача свіжого повітря примусово в приміщення протирадіаційного укриття. Тобто вона працює, це досить великий плюс для нашого цього укриття. Це навчальні протигази, які використовуються під час навчального процесу. В мирний час тут це є кабінет для того, щоб діти, студенти наші навчалися безпеки життєдіяльності. Навчальний рік у педагогічному університеті планують розпочати 23 серпня, каже виконувач обов'язків ректора Григорій Терещук. За його словами, за сприятливої ситуації навчання буде очним. Ми орієнтуємось на очне. В нас готуються зараз сховища різного типу. В даний момент ми можемо помістити в наших сховищах 78% студентів стаціонару. Це десь біля 3,5 тисяч. Але зараз є в нас 7 укриттів різного типу. Готуємо ще 2. Якщо буде підготовлено, ми сподіваємось, ще тих 2, то ми зможемо в одну зміну всіх сховати в укриття. У технічному університеті навчальний рік розпочинатимуть з вересня, каже виконувач обов'язків проректора Василь Фелима. За його словами, діятиме змішана форма навчання. Медичний пост на випадок нещасних всяких випадків, в якому відповідно є місце для лікаря, є кушетка для хворого, є відповідно перев'язочні матеріали, є відповідно медикаменти. Василь Фелима додає, сховища готують також і в гуртожитках університету. Перебувати в укриттях можуть не лише студенти та працівники вишу, а й перехожі. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.